Всем привет! Проходят у нас сегодня наконец-то наши финалы на морских глубинах. Я уже тут чуточку по проходу уже шумих по минимуму сделал. Итак, события охота за раритетами нашими. События легкое. Тут последнюю коробку брать. Я думаю, все ее позабирают, потому что там целей немає дуже здорових. По-моєму, навіть немає жодної риби на 12 зв'язд. Ну і за це їм, звісно, спасіба. Последня награда непогана, 50 жетонів. Ну і саме інтересне, що вони нам дали сюди огромний пакет з приманками. Ну і це, звісно ж, такий плюсик непоганий. Ну а по фіналах там усе, на жаль, набагато хуже. Цілі там дуже-дуже величезні. Так само і по міфічних треба 12-ки витащити. І кучу-кучу 12-ок. Ну, не кучу, а дві штуки. Чуть-чуть свише 12-ти – це легендарку. Ну, 13 тисяч – це ціль дуже величезна. І так, дивимося, 150 тисяч. Максималка – це 198 тисяч. Тобто, я так поняв, можна наділати на 13. Даже там виходить, може, даже і не треба кое-яких на 12. Либо отут на 7800 і на 8200. Ну, зараз будемо все пробувати. Стільки в мене усилень хватить, не знаю, чи последню візьму. Ну, зараз все будемо пытаться поймать. Так, хорошо. Заходим. Сразу давайте заберем, наверное, последнюю коробку из охоты. Ну, а что тут можно сделать? Ну, акулу сейчас попробую поймать на 10 звезд. Так. И выиграть с двумя рыбами надо. На 12 звезд я не знаю, чи я її поймаю. О, ні, наверное, зразу попробую риба гадюка впіймати на 12. Ну, я вам скажу, щось вона не піддається. Може, з вами зараз поймаю 3300. 3400 – це ще даже не 12-ка. Не знаю, яку даже шукати. 2800, тим більше сонар 40%. Треба її впіймати дві штуки. Ну, не піддається, я вам скажу. Даже прокачка 11, кой-яка удочка є, плюс бонуси, і не дуже вона охотна. Хоча повинна, по суті, легко на 12 йти. Ні, не 12-ка. Ні в какую. Не йде вона мені і все. І не знаю, чому. Ну, 3500, ну. А вдруг зараз. Давай, давай, хоч одна. То там треба дві штуки на 12. Ні, не хоче. 3400. 3500. Ще одна попытка. Ну, давай, що ти там? Та диви, ну що це таке? Странно, если честно. Да, обидно. Тратишь усиление, тупо зря. Рыба гадюка. Что тут у нас по навыках на обычные рыбы? Хотел я насобирать, чтобы... Открыть шестерку. Ну, на жаль, не дособираю его. Прокачаю таки. То, що бачу, я с нею довго буду ще мучиться. Так, акула сейчас. Де вона тут наша? Кхм.
Так, не попадає ні, вона. Ну, тепер я думаю, я прокачав трохи і впіймаю її на 12. Дві штуки, і тоді мені треба удочку на обичних риб. Прокачати удочку на міфічні. Так, риба капля. Жемчуга немає, щоб мені тут трохи перки ті поулучшать. Ну, бідно. Чуточку перки надо. На міфічну удочку. То що, цілі там є на 12. Десять триста, даже примерного улучшения немає. Странно. Так, спасибо игроку, сдався. И должна последняя быть. Да, есть последняя. Такая вот. Непогана. Награда. Забираем. Легендарочка даже на выбор. Ну ладно, пропускаем сейчас просто. Так, одну можно на 7, другую на 8. Ну, золота немає, так что. Те, что можно, то можно, как кажут. Так, и легендарка. Гималайи, так. Жетони. Колорадо, Лохнес. Ну, за Колорадо то отлично. На Колорадо. Так, хорошо, охота закрыта. И переходим до рыбацких финалов. Что тут можно сделать? Ну, перше, это, конечно, 12-ку треба обычно. Так, по редких есть. Битва. Так, первое место. Хорошо, это пока откидаем. 7800 я не закрою. Давайте закроем хотя бы серию. На 7000. На 7000 три раза надо. Ну, это сейчас надо подивиться на кого удочка. Риба капля. Значит, рыбу каплю придется, наверное, взять. Хотя она не так и дуже прокачана там. Так, рыба капля. И позакрывать поединки. Ну, было бы непогано забрать последнюю коробку. Ну, мне честно, не верится. Так, 6700. 6700 не... Чисто по приколу. Так, одна есть и еще две штуки. 700 я не буду рисковать. Сонар. А, ну хотя сонар 90%. В принципе, должен отрабатывать постоянно. Три штуки. Мне бы еще одну поймать на 7400. Вообще было бы идеально. 7000. 7100. Диви, не хоче. Ладно, 7200. Ну, повинен би закрити. Так, наш суперник рибачить. Угу. Да, ну, ще одну треба на... О, 7500. Якщо отработає, буде ідеально. То значить на епічні я вже все теж отработав. Ну, сценар своє показує, звісно ж.
Отличненько. Остається просто доіграти зараз. А ну. Ну да, все те, що я міг, позакривав. Так, стоп. Не там я чуточку обітаю назад. Ось сюди. О. Да, серію закрив, 7400 закрив, все. Поєдинки закрив. Переходимо до рідких. Двінадцятку зробив. Ну і остається саме таке інтересне. Це наша любима рибальська битва, в якій виграти, звісно, буде нереально важко. Так, адський вампір. Ну, чисто пару раз. Удочки немає, так що величезні проблеми. Без удочки. П'ять чотириста. Ну, таскають, я не знаю просто, чи получиться в мене взяти перше місце хоча б один раз. Рибацьку битву я просто не переношу. Це катастрофа. Тим більше на вже такому уровні тут просто двінадцятки. І то буває, ти поймаєш на 12, ти не виграєш. Та як ребята, ось 5400 це вже двінадцятка там виходить. Примерно так. І вони все одно не виграють. Це яка прокачка там, ну, більше всього, мабуть, удочки. Якщо удочки є, то він виграє. Ну, я просто пропускаю на хімеру, то що безполезно пробувати з нею. Восьмий уровень, ну, тут даже питатися не буду. Просто треба ждати, як попаде мені там 9 уровень. І то немає шансу, що я виграю. Просто-напросто. 5328. Не знаю, чи може поки це пропустити. Може поки шукати обичну рибу. Хто знає, що робити, якщо чесно. Ну, ладно, ще раз спробую. І тоді, мабуть, якщо не попадатиме, це пропущу поки. Обратно вампір. Ну, що ти йому будеш це робити? 5000. Ну, я не знаю, це тупо слів усиленье и все. Ну, 5700 хотя бы. Если цей сонар отработает хотя бы наполовину, то будет 5300. Не, не наполовину, только больше надо. 5200. Ну да, с таким показателем не выиграть. Давайте хотя бы друге місце, и то будет дуже круто. Ну, давай, чуточку. Блін. От завжди на останній секунді хтось обганяє. Ну, де противники? Бистріше. Так, Москва река, Татаропара. Так, Большерот. 4800. Ну, на нього бонуса немає, на жаль. 5000. 5400. Ну, витягну. Безполезно.
Ничего себе, а что за такое? Ого, неожиданно. Двенадцатка вылетела. Жесть. Ну толку от неї, бачите, ніякого немає. Тут уже вони просто, я того кажу я всегда ігрокам своїм. Хто дивиться мене в відео, не качайте аккаунт, якщо ви граєте без доната. То що люба ваша прокачка, вона вже йде безсмисленно. Тут просто вже треба удочки купляти, а вони дуже дорого стоять, щоб їх собирати. Так що отак от діла в цій нашій любимій з вами ігрі. Так, хорошо. Тут просто двенадцатки треба таскать. Всегда. Третє місто. Блін, і саме головне, саме обідне, що треба аж 4 рази взяти перше місце. Це просто провалище. Блін. Просто провал якийсь. Треба хоча б прокачати на рідких риб. І саме обідно, що аж 4 рази треба зайняти перше місце. Це катастрофа. Ну, вампіра качати. Смисла нема, тому що на нього навіть немає і бонуса. Якщо хоча б бонус від ліцензії був, то б прокачав би його, так. Блін. Саме обідно просто, що серія в мене зараз згорить. І ніяк взяти перше місце. Цю попробуємо. А вдруг сонара сработає непогано. Давай, давай, пуш. Ай. Як назло спеціально, сонар взагалі не сработав. 5400 було, блін, та дай хоча б 500, ну йо-моє. Як спеціально, блін. Пять двести, блин, ну як в них выиграешь все либо 5300, либо 5400, 5300, 5400 таскают. Як ты в них выиграешь? Ну це капец просто. Це просто треба селити усі під ноль усі лінії на якусь срану рибацьку битву, де треба взяти 4 рази перше місце. Це просто якийсь трешняк. Повний. Причому. І головне, що без усілення тут не виграєш. От в чому біда. Ой, ладно, зараз подивлюся на якісь другі цілі, то що це не знаю. А, підождіть. Це, напевно, не забереш останню коробочку. А із-за того, що пропуск. Тут сам пропуск, якщо ще 4, це плюс, блін, та це капець. Плюс 12 тисяч очков просто із пропусків. Це бред повен. Плюс ще тут, там 12 тисяч, та тут плюс 8 тисяч. Це вже 21, 22 тисячі, тут в мене очков просто не вистачає. Ребят, не, коробку не забрати останню, це точно. Це 100%. Це треба хіба що всі цілі оці позакривати, всі двенадцятки. І легендарку на 12500 теж треба закрити.
Тільки тоді є шанс забрати останню коробку. Так, шансу немає забрати. Так от. Такі от діла. Так що це нам спасіба цим розробщикам, що вони нам зробили таку подвох із цими вонючими білетами. Це все через білети. Тому тепер твориться. У нас така красота з вами. Якщо тоді більш-менш можна було забрати останню коробку, то зараз вже останню коробку не забрати, на жаль. Обідно. Такий нам подвох зробили. Ну, где-то 12-ка. Ну, це вообще, даже на цю рибу треба, я бачу, усі усилення слышу поймати. Я там уже, конечно, промовчу про... Та дивити. 3600 же було. Ну, обратно 3600. Так, 3480. Ні, не 12-ка. Ні, ми тобі 12-ку не дамо. Яка тобі 12-ка може бути? Така думка, знаєте, спусти усі усилення, потім ми, може, тобі в кінці там дамо одну рибку на 12. Наконец-то, спасибо. Дали таки. На, подавися, да, одну рибку тобі на 12. Ну, а ще одну дайте. Поки я вже буду тратити усилення усі. 12 чи ні? Наконец-то, хух. Нехай той поєдинок проіграв, ну, 12-ка є, забрав 7 тисяч очков. З горем пополам взяв. Тут, звісно, просто катастрофа. Що тут у нас далі? Бичка. Міф. Ну, міф слаба удочка. Ще й 10%, 2,2. Ну, це не перки. Це не перки вообще. Неграбельні перки, так сказати. Ну і взяти на прокачку немає де тоже. Ну, спасибо їм хоча б за оце событие, що дали легко взяти останню коробку. Там не треба було особо підпрягатися так сильно. Ну, хоча б за це. Спасибо їм, да. Ну, ми приступаємо до серії побід на ремені риба. Це 11 зв'язд. Три рази підряд. Ну, я вам скажу так, неплохо вони просять. Ну, і очки там дають непогано. Так що прийдеться ще старатися. Так, 12200. І 5 штук на 10. Ну, інтересні цілі такі стоять. Дуже інтересні. Ух ти. 12400. Ну, мені треба 12500, на жаль. Даже ця вона не підходить. Так, 11. Навірно, в мене поганий сонар. Да. Так, треба считати. Так, одна есть. Дві. Три. Не успіну я зіграти поєдинок. І
И не можу другу рибу впіймати. Чотири. Четверта приманка, удочка сімерка. Як бачимо, неохотно. Неохотно рибка йде. Жорстко. Жорстко з легендарками. Чи їх шанс оцей порізали, чи я не знаю, що зробили з ними, що отак трудно їх впіймати. Ну просто нереально їх впіймати. Це сказала би там, знаєте, немає удочки, немає там прокачки в риби. Ну блін, четвертий уровень. Удочка, сімерочка, да. І то нет. І при тому і перки, ну, і перки непогані. В чому проблема? Я не знаю. Чим далі граєш, тим все важче і важче виловити якусь нормальну рибу. Ну, я не знаю, чи це в мене тільки так. Ну, хоча дуже багато пишуть, ребята, ну дуже багато, що щось в цій грі случилось, щось вони роблять, щось вони підкручують, щось вони мутять тут. Так. Блін, ну каплі не хватило до 12500. Просто капельки не хватило. Так, дай мені побіду, пожалуйста. Надіюсь, що я закрив. Ну, не знаю, 12500. Я, наверное, буду шукати, як если буде поєдинок на легендарку. То що мені зараз смисла і таскати, тратити сотні усилень, щоб впіймати, ну, немає. Так що, наверное, буде визов. Якщо буде визов, то я буду там питатися і впіймати таку. Ну, зараз безсмисленна трата усилень. Так, 12 тисяч одна є. А, ще один, давайте поєдинок зараз закриємо з нею. Ну і попробую хоча б одну на 12 тисяч ще впіймати. Так. Така от, ребят, ігра. Це, ну, чисто моє мнення, так що можете мене там судити, можете мене там критикувати, ну, я своє мнення просто виражаю по поводу цієї ігри. Все. Я розумію, там, зі мною можуть багато хто не соглашатися, там, та як пишуть, ти ниєш, там, і так далі, ну, якщо у вас йде все хорошо в ігрі, значить, я за вас дуже-дуже радий. Ну, а мені така іменно такий процес не нравиться, що я не можу на четвертий уровень легендарки і на удочку сімерку, я не можу впіймати нормальну рибу там на 12 зірок. От мені це не нравиться. Я тоді представляю, як псішуть ребята, які купляють, які тратять кучу денег в цю ігру. І вони получають просто-напросто дулю отаку. Він купить удочку сімерку, та? І він отак рибачить, як я отак. І він не може її впіймати просто-напросто. Тому що наші розробники, вони кажуть, як? Мало ти закинув денежок, давай більше. І то не факт, що ти її впіймаєш. Просто обратно трата усилень. О, а ну, а вдруг? Вдруг ще одна буде на 12 тисяч. Мені не віриться, звісно, ну, а вдруг? Ні, все равно не хватає. Так, хорошо, що там я вже получив, що не получив. Так,
Цель 12500 не закрыта. Ну, я не знаю, что я ее закрою, конечно. До следующей коробки 130, вместо 21. Ну, сейчас, что можно сделать, чтобы забрать с вами эту коробочку? 30 минут уже видео идет. 7800 в пролете. Там цель я закрыл. Можно заграть, конечно, рибацьку. Ну, я її не сделаю просто-напросто. Приходить следующая награда. 200 усилений. Ну, це безсмислене усилення. Можна просто було в ігру не грати, і ті самі усилення були б. Смисла з них ніякого немає. Це хіба що удочки получив і все. Да, 7500, 7600, 7900. Такі от визови, які взяти нереально. Так от. Просто нереально взяти. Визов. Так, що можна, що можна? Нічого не можна. Ладно. Награвся, якщо чесно. Ну, итоги событий такие, что спасибо им за события, охоту. Легко взять можно было последнюю коробку. Ну а финалы это слив усилений сплошный. Бесполезный, так сказать. Просто слив усилений, да. Все. Ладно, сейчас по-быстрому, там еще одну минуту потрачу. Попробуем на мифично позакидать. Мифично целикант есть бонус. Так, целикант якого прокачки? Шестерка. Ну, попробуем сейчас. Разок. Покажу просто. Так, целикант. С обеими рыбами надо выиграть там с ним. Так, ну прокачивать его точно не буду, то что дуже дорогое удовольствие в прокачке. Просто сейчас позакидаем и подивимся. Да нет, наверное, не будет дела. Из мифичных рыбок. Это тоже. Прийдеться всі усилення стратить. Ну, хоча треба одну так. Одна рибка і, в принципі, готова. 11100. Ну, це, звісно, дуже хорошо. Ну, безсмислено. Хтось казав, підключай кубики, підключай удачу. І піде рибка. Щось я вам скажу, стратегія поки що не дуже робоча. Дивіться, ні в какую, ні. Суперника на 11К. Десятка. А ну, сонарчик отработає чи ні? Блін, перекидав він. У мене менше, да? Не побачив. Да, менше була. Менше. Все, ребят, всім спасибо за просмотр. Всім також удачі в цьому собіті. І головне, щоб вам повезло взяти останню коробку.